Учасників попередньо поділили на три групи відповідно до кількості локацій. Інструктори з корпусу морської піхоти розповідають та показують дітям автомати, пістолети, амуніцію та елементи протирадіаційного захисту. Я про нього тільки знав, тобто не знаю, що це пістолет, який може розібратися, як він перезаряджається. Нажимай. Ну, так, для мене це дуже складно. Це хотіла газ, а це від радіації якісь носопухи, а це перчатки від радіації. Їх ще носили в Чорнобилі, коли ліквідатори якісь від останків зняли в ліс. Перший з дітьми працює інструктор Віталій. Говорить, зазвичай його слухачі – військовослужбовці. Каже, елементарне вміння поводження зі зброєю – один із елементів патріотичного виховання. Сьогодні показуємо матеріальну частину пістолета Макарова та автомату Калашникова 74 укороченого. Показуємо дітям порядок неповного розбирання збирання, взагалі матеріальну частину, з яких основних елементів складається зброя. Калібр пояснюємо, як правильно розбирати і тому подібне. Клас мінної безпеки. Тут представники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповідають учасникам про різні можливі види вибухонебезпечних предметів. Це касетний боєприпас. Їх дуже багато в таких, як ураган і смерч. Чули такі назви? Чули, так? Саме цими боєприпасами на початку війни обстрілював місто Миколаїв ворог. Ще одна локація – домедична допомога. Заняття проводять інструктори Червоного Хреста. На практиці діти пробують зробити серцево-легеневу реанімацію на манекені. Можливо, людина або спить, або без свідомості. Як визначати свідомість, ми переговоримо трошечки пізніше. Воєнна. Україна. На які номери дзвонять? Поки діти займаються із інструкторами, батьки слухають концерт культурного десанту. Дружина військовополоненого Віолета прийшла із донькою. Говорить, подібні заходи на часі. Кожен з нас переживає війну, хтось більше, хтось менше, але не треба недооцінювати емоції, не треба, і треба пам'ятати, я вважаю, що ми живемо сьогодні і зараз, не треба жити відкладеним життям. Пройшовши всі три локації, діти діляться своїми враженнями. Мені дуже сподобалося, це було дивовижно, було дуже цікаво. У мене багато емоцій, іноді я могла трішки боятися, але все одно було чудово. Мені сподобалося міряти бронежилети, каски і розбирати пістолети з автоматами. Ми справжню зброю, і вона дуже важка була. Там були протогази, ми їх натягали, і там ще були такі чоботи, натягаються, і на це, там радіація. Військово-патріотичне виховання сьогодні – це необхідність, а поводження зі зброєю, знання вибухонебезпечних предметів та домедичної допомоги, зокрема, диктує і час, говорить директор міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв. Ми сьогодні спілкувалися із родинами, із тими, хто організовував це. Це, мабуть, потрібно було робити ще до того, як. Зараз, що відбувається в нашій державі, це наслідки відношення до цього. Тому що ніхто не займався полком, ніхто не займався цим з дітьми. Ми живемо в такому той момент і в той місцевості, де будь-який момент може це буде корисним ці знання. У заході взяли участь 43 дитини з родин військовополонених, зниклих безвісти і загиблих захисників України. З'явилася така ідея, щоб дітки спробували себе в ролі наших захисників. Дітки мають в першу чергу захистити себе, якщо вони побачили міну і що треба робити, да, які дії. Також перша медична допомога, я думаю, що це завжди потрібно і навіть було б здорово, щоб це в школах було. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.